ви зможете розв'язати будь-яку проблему. Просто техніка споглядання. Споглядання – то орієнтація. Це те, як ви визначаєте чи відчуваєте своє становище щодо навколишнього середовища, чи щодо якоїсь певної особи, речі, галузі знань, засади. Тобто орієнтація – це підготовка до подорожі. То може бути подорож між будь-якими заданими точками або до певної мети. Ви можете сказати, що коритиметься законом природи і знайдете здоров'я, спокій, розуму та радощі. Кожен має хист до споглядання. Для цього не треба збирати енергії, не треба відходити від нормального повсякденного життя. Слід витратити лише кілька хвилин щодня, аби мати плоди без усяких студій та приготувань. Споглядання цілком вільне від гіпнозу та спіритизму. Воно дає вам змогу простувати життям із більшою певністю та ясністю. Воно сприяє великим здобуткам у царині думок та дій, створює внутрішнє щастя та ясний гармонійний розвиток розумових, фізичних і духовних здібностей. Це створює резерв нервових сил. Споглядання зміцнить ваш намір перейти до програми натурального життя. Під час ранкового споглядання ви зможете творчо спланувати свій день, а під час вечірнього проаналізувати цілий день, оцінити здобутки та помилки і спланувати подальшу діяльність. Розбирати свої вчинки дуже важливо. У вас з'явиться набагато більше внутрішнього спокою, і люди, і речі, які непокоїли раніше, не діятимуть вам більше на нерви. Це дасть більше енергії для творчої діяльності. У стані споглядання тіло переживає стан відпочинку, глибший за сон. Вивчення показує, що пульс, дихання, процеси обміну понижуються до нижчого рівня, ніж той, що спостерігається під час сну. За 30 хвилин споглядання кожен почуває свіжість, наче після короткого сну. Після споглядання нерви розслаблюються, і на вас уже не впливають такою мірою інші люди та їхній світогляд. Ступінь утягнення в емоційні стреси зменшиться, але це не означає, що зменшується емоційна ємність, навпаки, вона поглиблюється, це досягається більшою збалансованістю та стабільністю. Споглядання знімає напруження природним шляхом і воднораз загострює розум та почуття, даючи тілесний відпочинок, що цілюще впливає на здоров'я. Споглядання урівноважує всі системи за допомогою відтворення функціональних ритмів. Ви те, про що ви думаєте. Коли ваш розум скупчений на думках про роз'єднання, ви ставатимете взірцем занепаду. Це легко помітити в інших, важче у собі. Викиньте такі думки з голови. Зверніться до нового, свіжого, бажаного. Огляньтесь на минуле, від якого ви мали втіху. Відкиньте жаль до себе і рухайтесь вперед з новою енергією. Ви тримаєте диво здив, скарб життя в своїх руках. Це розумові здібності, які можуть зробити вас ким захочете. Царство Небесне всередині вас. Знайдіть це царство, і ви досягнете блаженства. Ви знайдете Царство Небесне на землі. Коли ви хочете мати більше сили, енергії, життя, ви зможете все це дістати, керуючись законами природи. Майте в житті конкретні плани. Активно зазирайте в майбутнє. Ви можете змінити ці плани та погляди, але мати ви їх повинні.
Ваші творчі плани мусять бути скеровані в майбутнє, якщо ви хочете йти в одному запрязі з життям. Тоді ваш досконалий розум стає енергійніший, а тіло керується вашими думками. Ви те, про що ви думаєте. Це здійснюється коштом вашого розуму, його енергії. Дайте йому поживу для праці. Коли мозок нічого не робить, він розм'якає. І для тіла, і для розуму потрібна постійна робота. Якщо ми не зробимо цього, ми їх втратимо. Бездіяльність розумова чи фізична притуплює. Викиньте негативні думки з голови і дайте їй більше роботи. Не зупиняйтеся у пошуках внутрішніх сил та щастя. Тільки-но ви озброїтеся програмою створення потужних нервових сил, як відчуєте плин нової енергії через ваше досконале тіло. Працюйте на себе щодня. Пам'ятайте, ваше тіло безсловесне. Ви повинні змусити його коритися мозкові. Воля до перемоги. Весь час пам'ятайте, що життя плине через ваші нерви. Що ліпше ви їх живитимете, то більше матимете здоров'я та збалансованості, і у вас з'являться реальні шанси досягти бажаної мети. Всі ми хочемо розвинути міцний розум у здоровому тілі. У всіх нас високі поривання, великі цілі. Ви, мабуть, так часто чули вислів «воля до перемоги», що це вже стало штампом. Але зупиніться і спробуйте зрозуміти його зміст. Коли ви надумали створити потужну нервову систему, вам доведеться мати цю волю до перемоги. Це обов'язково. Немає кращого місяця і часу для вироблення волі до перемоги, ніж під час споглядання. Кажіть собі знов і знов, що ніщо і ніхто не зможе зупинити вас у зміцненні нервової сили. Під час ранкового споглядання щоразу кажіть собі, що ви не дозволите нікому виснажувати вашу емоційну енергію. Коли хтось спробує розсердити вас, допікати вам чи бурчати, то воля до перемоги утримуватиме вас від того, щоб підпасти під вплив цих людей. Не дозволяйте нікому виводити вас із емоційної рівноваги. Не завжди уникнеш спілкування з сумними, нещасними і нервовими людьми, які хочуть, аби інші перебували в такому самому стані. Зміцнюйте свою нервову систему так, щоб не зазнавати цих негативних впливів. Усі, хто зробив свої мрії дійсністю, то люди наділені волею до перемоги. Ми говорили про розум людини, про її емоції та її тіло. Я можу сказати, що найважливіша наша воля, і ця воля, зрештою, вирішує нашу долю. Вам потрібне натхнення. Більшість людей живе, ганяючи по колу. Вони марнують силу вселенно цінної нервової енергії, нічого не дістаючи навзамін. Коли ви збираєтесь бути здоровою, дужою, рівноваженою людиною, то повинні мати почуття напрямку. Ви мусите знати, куди йдете. І компасом, що вказує вам правильний напрямок, повинно бути натхнення. Так, ви повинні мати натхнення. Але що таке натхнення? Навіть люди, що здебільшого звіряються на нього, не скажуть вам, що воно таке. Проте ми всі можемо скористатися з його плодів. Хоч мені не сила описати чи визначити натхнення, я можу сказати, коли на людину находить цей стан. Це діється тоді, коли вона бачить себе не немічним хворим, нервово виснаженим невдахою, а тим, ким вона хоче бути. Коли ви починаєте вірити, що станете таким, як хочете,
на вас найшло натхнення. Коли ви більше не бачите своїх слабин, я бачите силу, тоді ви починаєте чинити таке, про що і не мріяли. У ваших повсякденних спогляданнях я хочу, щоб ви зовсім забули про свої комплекси і віднайшли силу. Дивіться на себе, як на людину, якою хотіли б бути. Малюйте реальну картину подумки. Несіть цей образ у своїх спогляданнях, а відтак із собою цілий день. Живучи за програмою зміцнення здоров'я, ви працюєте з Богом та природою, дужчими за вас самих. Живіть із натхненням цією величезною силою в вашому великому Всесвіті. Гадаю, Біблія каже найсвятішу правду. Ті, хто супроводжує Бога, оновлюватимуть свої сили. Вони підноситимуться догори на орлиних крилах. Вони бігтимуть і не томитимуться. Вони йтимуть і не слабнутимуть. Ці щасливі, здорові, міцні духом люди, люди віри, мають глибоку життєву філософію. Вони бачать, що їхнє життя перебуває під владою більшою, ніж їхня власна влада. Вони вірять, що то доля скеровує їхнє життя. Ніщо не може завадити їм. І з Богом та природою вони вершать великі справи. Тож я наполягаю, щоб ви взяли Бога та природу до ваших споглядань, до вашої програми зміцнення нервової системи. До вашої праці, до ваших справ, до вашої домівки. У Бозі та природі ви знайдете енергію, яка допоможе вам сягнути верховин урівноваженого життя. Ось два складники, до яких я закликаю у філософії волі. Перше, у ваших спогляданнях ви марите про великі справи, і тоді через споглядання розвивається воля, яка перетворює ці мрії на дійсність. Друге, знайдіть натхнення у якійсь великій меті, намагайтесь побачити себе не тим, ким ви є, а тим, ким ви можете стати. Живіть за цією програмою зміцнення нервів. Робіть призначене вам від Бога та природи і завжди беріть їх із собою. Я знаю, коли ви будете отак споглядати двічі на день, і зміцнювати свої внутрішні сили, ви подолаєте всі труднощі. Сон – другий крок у створенні міцних нервових сил. Сон – один з найбільших творців міцних нервових сил. Коли ви хочете, щоб у вас був чудовий день, ви повинні спочатку мати причудову ніч. Коли ви вкладаєтесь спати з приємно втомленим тілом, спокійним розумом та порожнім шлунком, ви повинні спати, як здорова дитина. Коли ви прокидаєтесь у досвіта, харчуєтеся натуральною їжею, робите енергійні вправи на свіжому повітрі, ви безперечно будете винагороджені міцним сном, що зніме напруження і освіжить вас. У того, хто надто втомився і перенервувався, 8-10 годин сну не знімають напруження. Якість, а не кількість – ось що важить для сну. Це найперша вимога. І коли ви не мали гарного сну, то запитайте себе, чому? На гарний сон треба заслужити. Годі добре виспатися, якщо постійно стимулювати свою нервову систему тютюном, кавою, чаєм чи алкоголем. Здорова дієта з натуральних продуктів та фізичні вправи на свіжому повітрі дуже вагомі. Здорові діти фізично активні, і ті, що енергійно бавляться, дуже міцно сплять. Як може доросла людина, якій треба впоратися із стресами,
та напругою сучасного життя, міцно спати, коли вона не дістає потрібної кількості кисню. Якщо вам потрібен гарний міцний сон, ви повинні заробити його. Не можна сидіти цілий день, жуючи та працюючи, без діяльності на свіжому повітрі. Не давайте немочі тіла чи млявості духу ставати між вами та вашим здоровим сном. Під час сну ви не лише поновлюєте запаси нервової енергії, а й зміцнюєте свої резерви. Щоб досягти гармонії, здоров'я та щастя, ви повинні усвідомити важливу роль міцного сну, що дарує свіжість. Сон має бути глибокий і без сновидінь. Коли вас діймають страхи чи оживають жахливі фантазії, чи з'являються давні тривоги, це нездоровий сон. І це гірше, ніж як нічниці. Кошмари, безумовно, з'являються від отруєння крові. Якщо ви часто прокидаєтесь, можете бути певні, що ваша фізична рівновага порушиться. Сон – це ритмічна частина життя, і він має бути глибокий і регулярний. Після 8 годин такого сну ви прокидаєтесь, ніби відпочили велетень. Погляньте, всміхаючись на себе. Але стережіться, аби усмішка не перетворилася на гримасу. Ідеальний міцний сон – тільки це гідне купівлі. Задля цього ви повинні радо платити ціну дисципліні здоров'ю у вашому способі життя. Не лінуйтеся. Примусьте ваше тіло приємно стомлюватися, мозок бути спокійним, і ви матимете такий сон, якого вимагає природа. Пам'ятайте, це не число годин, які ви лежите в постелі, а число годин, якими ви розкошуєте у глибокому природному сні. 4 години першокласного сну цінніші за 8 годин сну поганого і зроблять більше для підтримання у вас молодощів та нервової сили, ніж будь-який інший чинник. Які сняться сни? Мавши силу волі, ви зможете їсти, як годиться, фізично навантажуватися, глибоко дихати, але силою волі ви не змусите себе міцно заснути. Діяльністю тіла та мозку ви можете перемогти неміч, але це не принесе вам повного відпочинку. Часто ви не засинаєте, бо надто стомилися чи надто збуджені. Зауважмо, що забагато сну гірше, ніж замало. Ви можете зробити дурницю, заживши наркотика, тоді кров припливає до мозку надто активно, і ви починаєте бачити сни. У шалі накидаються на вас фантазії, страхом ститься вам, зринаючи в підсвідомості. З жахом ви занурюєтесь у минуле. Пробуджуються давні тривоги і острахи. Ви ще раз переживаєте гіркоту злиднів чи рабства. З віком сновидіння стають дедалі гіркіші. І з якою полегкістю ви прокидаєтесь за допомогою глибокого здорового сну, що вас відсвіжує, ви можете позбутися лиховісних спогадів уві сні. Книжки біля ліжка. Як же поводитися, щоб сон був міцний і відсвіжував? День мусить бути активним. Останнє споживання їжі раннє і невелике. Мозок кілька годин має відпочивати за читанням чи веселою розмовою. Дивлячись по телевізії сучасні детективи, можна довести свої нерви до того, що ви проведете жахливу ніч, весь час кидаючись уві сні.
програма подорожі чи будь-яка інша, що не збуджуватиме вас, добра для вечірніх розваг. Але не дивіться нічого, що могло б збурити вас. Це отрута для мозку і не дає міцного здорового сну. Довгий вечір удома – найкраща прелюдія до такого сну. Поруч із ліжком у вас мусить бути полиця, заповнена книжками. Часто досить перегорнути кілька сторінок одної з книжок, і незабаром настає момент, коли ви відчуваєте, що треба обережно вимкнути світло. Вікно відчинене, низька подушка дуже зручна, ви робите 10 довгих глибоких подихів. Вечірня молитва. Який я щасливий! Сім'я вся добре міцно спить, як спокійно і затишно. Що я зробив, аби заслужити на таке щастя? На жаль, дуже мало. День був чудовий, я працював добре і мав від усього стільки задоволення. Це тому, що я добре почувався. Завтра я теж повинен добре почуватися. Я повинен мати втіху. Завтра, як і сьогодні, я маю бути націлений на радощі. О, хіба життя не чудове? Як я за це вдячний? Я, може, не заслуговую на те, що маю, але я розумію це. До джерела здоров'я і щастя я звертаюся радо і вдячно. З задоволенням ви заплющуєте очі, і від глибокого спокою вашої духовної волі підіймаються перші хвилі сну. Ваші останні думки поринають у підсвідомість і там залишаються. Нехай у них буде завтра відчуття щастя, мужності, довіри. Як перехитрувати безсоння? Якщо сон не бере, ви можете його викликати імітацією його ритму. Спокійно ляжте, цілком розслабтеся, і з заплющеними очима дихайте, як дихають у глибокому сні. Закрийте двері вашого мозку так само, як і очі. Коли це не допомагає, спробуйте лічити пульс до 1000, загинаючи на кожні сотні пальця. Це, звичайно, допомагає. І ви не доходите до останнього пальця. Або лягайте на живота, руки підкладіть під подушку, а обличчя поверніть ліворуч. Розслаблення у цій позі часто дуже ефективне. Мабуть, чи не тому, що це природна поза, в якій сплять діти, і асоціації у підсвідомості дають розслаблення. Пам'ятайте, що сон настає, коли тіло розслаблене. Коли ви лежите на постелі, спробуйте ніби спускатися додолу крізь матрац. Униз, униз, крізь ліжко, униз, униз, крізь підлогу, униз, униз, так далеко, як тільки можна. Звільнення – ось секрет розслабленого глибокого сну. Справді, мистецтво м'язового розслаблення повинне відбуватися протягом дня. Один хмурить брови, інший ходить з напруженим обличчям, нервова жінка стискає руки. Кожен, хто відчуває стрес чи нервове напруження, мусить мати певні періоди цілковитого м'язового розслаблення протягом дня. Якщо ваша робота пов'язана з напруженням очей, то слід розслабити саме ці м'язи, дивлячись на далекі предмети. Друкарка повинна залишити свою машинку, аби прибрати в конторі чи сходити з дорученням. Хоч би яка була ваша робота, змініть рід занять кілька разів на день і знайдіть моменти для цілковитого розслаблення всіх м'язів тіла. Розслабтеся, заплющіть очі, думайте про щось приємне і підбадьорливе. Розкіш сієсти. Мексика, Іспанія, Швейцарія, Франція та Італія – найвисокоцивілізованіші нації у світі, бо відпочивають у середині дня.
Вони їдять ленч, потім лягають і поринають у глибокий сон, що дає розслаблення. Цей здоровий звичай був і в Сполучених Штатах Америки, але, на жаль, у сучасній Америці став розкішшю. Відмова від полудневого сну – висока ціна, яку заплатили так званому прогресу. Я почав насолоджуватися сієстою ще тоді, коли працював цілий день без перерви. То була для мене велика радість по неділях після полудневого ленчу. Тепер мені воно здається символом свободи. Після сієсти я почував, що почав новий день. Пополудневий відпочинок дасть вам 2 дні замість 1. Від 30 хвилин до години треба перезаряджати свої батареї. Коли б я став президентом Сполучених Штатів Америки, моє перше гасло було б 2 години всередині дня для кожного. Власне кажучи, ваш шлунок для доброго травлення вимагає паузи після їди. Паузи невеликої, але щоб шлунок був у центрі уваги. Не змушуйте серце нести кров до ніг, коли ви бігаєте по стадіону, чи до мозку під час читання Ейнштейна. Протягом невеликого часу дайте йому змогу живити тільки шлунок. Не кажіть, що маєте боротися з дрімотою і хочете бути енергійним у цей час. Краще скажіть, задля мого шлунка я ляжу, заплющивши очі. Не опирайтесь цьому імпульсові. Не змагайтесь у працездатності з бджолою. Будьте досить сильним, аби відкласти всі справи і відпочити вдень. Гарний сон. Снодійне – то погана звичка, яка може призвести до цілковитого нервового розладу. Ці ліки можуть спричинити наркоманію, бо дозу доводиться весь час збільшувати. Пігулки можуть убивати і роблять це. Тютюн, кава, чай, кола – можуть викликати безсоння так само, як і переїдання пізно ввечері. Ви повинні спати на твердій постелі. Це допоможе зробити м'язи еластичними. Моє ліжко дерев'яне з тонким поролоновим матрацом. Вистачить кількох ночей, аби звикнути до твердої постелі. Але який чудовий буде сон, коли м'язи та кістки тіла надійно тримаються на місці. Ширина постелі має бути принаймні 90 см. Якщо ви спите вдвох, ваше ліжко мусить бути не меншим, як 180 см. Як на мене, сон – найважливіша частина створення міцної нервової сили. Я додержуюсь твердих правил для себе. Я повинен мати окреме ліжко. По-моєму, спати вдвох на одному ліжку примітивно і негігієнічно. Добре спати означає спати самому. Ми третину свого життя проводимо в постелі. Тож придбайте собі найкраще ліжко та постіль, які тільки зможете купити. Пам'ятайте, що ця ціна визначається не сумою, яку ви за них заплатите, а кількістю сну, яку це вам дає. Вдягніть зручний нічний одяг або взагалі нічого не вдягайте. Напрочуд вільно і свіжо спати голим, надто влітку – будь-якого сезону одяг для сну повинен бути вільним і легким. Ніч міцного сну, що розслаблює, відсвіжує, поновлює силу. Найліпше страхування здоров'я. Домагайтеся доброго сну. Змусти його сповнювати тіло міцною нервовою силою. Працюйте, щоб домогтися перемоги. Сон – один з найліпших ваших друзів, добрих ваших цілителів. Натуральна їжа – третій крок у створенні потужної нервової сили. Для спокійного життя потрібен спокійний розум, інструмент якого – мозок, частина фізичного тіла. Годі мати спокійний розум, коли мозок почуває брак живлення. У наші культурні дні більшість розумів хворі.
Ніколи раніше не було в нашій історії стільки розумово відсталих дітей та людей з нервовими розладами. Мандрівник із космосу, поглянувши вниз на Землю, сказав би, на яке багно ви перетворили свою прекрасну планету. Ви знаєте болючі проблеми цієї планети. Війни, злочини, мільйони голодних, ненависті, заздрощі, які змушують виступати одну націю проти іншої. Ми живемо в нервовому хворому світі, і з кожною годиною він стає дедалі хворішим. Мільйони хлопців та дівчат дивляться на це жахіття і кидаються до наркотиків, аби втекти від дійсності. Звичайно, ніхто не може жити, не зазнаючи стресів. І для того, щоб протистояти, ми повинні створити міцну нервову силу. Наша центральна нервова система на чолі з мозком має бути сильна і здорова. І для цього їй потрібна певна їжа. Найважливішим компонентом, потрібним для здоров'я центральної нервової системи, є комплекс вітаміну В. Та в нашій сучасній мертвій їжі відсутній цей інгредієнт. Сучасна дієта потерпає від браку цього вітаміну, і через те потерпає ваше тіло. Не дивно, що світ хворий. Ми те, що ми їмо. З усіх причин, які ведуть до нервового виснаження, мабуть, чи не найбільшу роль відіграє неправильна дієта. Перш ніж тіло відповість здоров'ям і великою нервовою силою, треба змінити звичайне наше меню. Для цього, щоб позбутися стресу та нервового напруження, що загрожують нашому життю, треба їсти тільки натуральні продукти, які дають тілу важливі поживні речовини, конче потрібні для створення сильного розуму і сильного тіла. Центральна нервова система твориться і підтримується їжею, яку ви їсте. Але як же її можна створити і підтримувати з допомогою канапки з гарячими сосисками, запиваючи кавою, що містить кофеїн? Як може жирна смажена картопля дати нервам необхідні їм цінні речовини? Ми позбавили нашу щоденну їжу вітамінів та мінеральних речовин, отже ми послабили центральну нервову систему. Ми оточені лавиною шкідливих і отруйних хімікатів. Наша їжа покроплена ДДТ та іншими отрутами, що вбивають комах. В їжі сотні додач та хімікатів, які можуть продовжити життя продуктів на полицях, але можуть скоротити життя людини. Брак комплексного вітаміну В. Жахлива ціна, яку ми платимо за брак вітаміну В-комплекс у нашій цивілізованій їжі, то нервовість, надмірна хронічна утома, сила селенна самогубства. На мою думку, інтенсивне вживання тютюну, алкоголю, кави, чаю, наркотиків безпосередньо пов'язане з нестачею комплексного вітаміну В. Я уважно вивчав звичайну дієту людей, які вживають цих потужних стимуляторів та наркотиків, і щоразу виявляв, що ці люди потерпають від нестачі вітаміну. Безліч людей, що займаються своєю повсякденною працею, перебувають на межі виснаження життєвої енергії. Коли звернути увагу на те, що вони їдять, то побачимо, що вони не вживають їжі, яка допомагає створювати нервову енергію. Звичайно, за нестачею якихось речовин тіло сигналізує про свої потреби. Люди намагаються задовольнити їх здебільшого не тим, чим треба, тобто продуктами, які містять білий очищений цукор, льодяниками, тортами, кексами, морозивом, пирогами, гумкою та зацукрованими продуктами. Вони можуть викликати тимчасове піднесення, але то штучна енергія, яку тіло дуже швидко розтрачує,
і вона створює навіть більший дефіцит, ніж раніше. Хоч би як вам хотілося солодкого, пожалійте свої нерви. І шукайте вітаміну Б-комплекс замість цукру. Брак вітаміну важко помітити. Справді, чим журитися? Випадкові головні болі, періодичні застуди, розлад шлунка, запори, від яких звільняються з допомогою сильних проносних засобів. Запитайте людину з такими скаргами, як вона почувається сьогодні. Звичайно, вона відповідає, що почувається чудово. Вона так давно не дуже, що навчилася жити, не думаючи про свою хворобу. Як мало людей знають по-справжньому, що таке чудово почуватися. Вони весело простують життям, допоки якесь надуживання не призведе їх до цілковитого нервового розладу. Ми стаємо нацією фізично зламаних людей, які терплять від нервового виснаження. Люди закуповують тонни пігулок бадьорості, аби підтримувати свої нерви та тіло тютюном, алкоголем, чаєм, кавою та продуктами, що містять очищений білий цукор. Їжа, якої слід уникати. Щоб запастися потужною нервовою силою, не користуйтесь мертвою їжею та напоями цивілізації. Ось список продуктів, яких слід уникати. Рафінований цукор та продукти, які його містять, такі як джем, желе, мармелад, морозиво, щербет, тістечка, кекс, торти, гумка, лимонад, пироги, печиво, фруктові соки з цукром, зацукровані фрукти, компоти. Приправи, такі як кетчуп, гірчиця, м'ясні та рибні соуси, маринади, зелені оливи. Сіль та солені продукти, солоні горішки, солоні хлібці та печиво, квашену капусту. Погляньте на етикетки приготованих продуктів, і коли в них є сіль, то вони не для вас. Очищені білий рис і перлова крупа. Сухі злаки, наприклад, кукурудзяні пластівці. Вони цілком очищені, тобто позбавлені життєвої сили, і майже завжди готуються з додаванням солі та цукру. Насичені жирами продукти. Вороги нашого серця. Коли на етикетці написано «олія», дізнайтеся спочатку, чи не гідрогенізована вона. Бавовняна олія як складник будь-яких продуктів. Маргарин, не вживати гідрогенізованого. Олія арахісова, яка містить гідрогенні олії. Кава, в тому числі кава очищена від кофеїну. Це один з найгірших ворогів наших нервів. Це стимулятор. Не пийте навіть слабкої кави. Не слід підстьобувати свої нерви кофеїном. Чай містить кофеїн, теїн, танін. Всі вони могутні стимулятори нервової системи. Алкогольні напої – смертельна отрута для нервової системи. Коли вам кортить випити, це означає, що вашим нервам не вистачає вітаміну Б-комплекс, кальцію та інших поживних речовин. Не ловіться у тенета гуртової пиятики. Скажіть тому, хто підбиває вас випити, що у вас алергія на алкоголь. Копчена риба та інші подібні продукти. Тютюн у будь-якому вигляді. Смертельна отрута для нервів. І сигари, і сигарети. І просто тютюн для нюхання та куріння. Тютюн отрута з родини беладони. Не дозволяйте йому вбивати вас. Свинина та продукти з неї, копчене м'ясо, шинка, бекон, ковбаси, закусочне м'ясо, до нього належать сосиски, солонина, продукти, які містять нітрати чи азотистий натрій.
Читайте етикетки. Не їжте сушеного чи в'яленого м'яса, коли в нього для зберігання додано хімікати. Сушені фрукти, які містять сильні хімічні речовини, курчата, які продаються в магазині, звичайно, їх годують їжею, що містить сильні ліки. Консервовані супи. Читайте етикетки. Уникайте продуктів, які містять сіль, цукор, консерванти, крохмаль, біле чи пшеничне борошно. Рафіноване біле борошно та всі продукти з нього. Йому цілком бракує комплексного вітаміну В, а також вітаміну Е. Не їжте житнього хліба, до якого додали пшеничного чи білого борошна. Печіть свій власний живий хліб. Хліб називають основою життя. Але я здригаюся на думку спробувати підтримати життя з допомогою продовольчого хліба сьогодні. Найкращий спосіб бути певним у 100% паляниці хліба з усіма вітамінами, кальцієм та іншими поживними речовинами, конче потрібними для основи життя. Це пекти свій власний хліб. Півлітра води, дистильованої, якщо вода у вас удома хімічно оброблена. 1 столова ложка натурального меду чи 100 грамів неочищеного цукру або чистої патоки. 1 плитка дріжджів чи 1 чайна ложка сухих дріжджів. 1,2 кілограма невідбіленого, непросійного пшеничного борошна, 250 грамів неочищеного пророслого пшеничного зерна. Розчинити мед у 0,5 літрах води. Колотити дріжджі, поки не розчиняться у воді. Додати борошна неочищеного пшеничного зерна. Добре замісити тісто, зробити 1 велику чи 2 маленькі паляниці. Поставте у піч з температурою 100 градусів, прочинивши дверцята. Дайте тісто зійти, хай стане вище вдвічі. Потім обережно зачиніть дверцята печі і поставте терморегулятор на 350 градусів. Випікати близько 50 хвилин. Коли утвориться скоринка і хліб буде відставати від бляхи, хліб готовий. Зніміть хліб із бляхи, помастіть трохи якоюсь олією, аби скоринка залишалася м'якою, і охолодіть. Непросіяне пшеничне борошно можна замінити вівсяним, яшним чи житнім борошном дрібного помолу. Лущені горіхи, фініки, смородини, родзинки, чорнослив, інжир можуть додаватися до тіста для одержання різних варіантів. Експерименти з випіканням хліба справлять вам велику втіху. Завжди тримайте ваш хліб у холоднику, бо на нього дуже ласі хатні комахи. Цей хліб багатий на вітаміни В та Е. Ви будете винагороджені міцними нервами за всі спроби створити натуральну і цілющу основу життя. Не намагайтеся виправдовуватися, що вам ніколи пекти натуральний хліб. Сьогодні ми всі завантажені, але здоров'я понад усе. Коли ви надумали їсти натуральну здорову їжу, ви знайдете час і сили, щоб випекти такий хліб. Коли люди дають непереконливі пояснення, що вони надто заклопотані, аби пекти здоровий хліб і їсти натуральну їжу, це означає, що вони справді надто виснажені і стомлені, щоб робити бодай якісь спроби. Їжа багата на комплексний вітамін В. Ви повинні споживати їжу багато на комплексний вітамін В. Ось основні види такої їжі. Певні дріжджі. Є безліч способів використовувати цей цінний продукт.
Ми з донькою Патрицією найбільше любимо дріжджовий напій, який їжа сам собою. Ось його рецепт. Суміш брега багата на вітамін В. 3 чашки несолодкого фруктового соку – апельсин, грейпфрут, ананас та томати. 1 столова ложка дріжджів. 1 столова ложка свіжого пророщеного пшеничного зерна – мед на свій смак. 1 столова ложка полірованого рису. 1 яєчний жовток – за бажанням. Натуральна несолена горіхова олія, чудове джерело комплексного вітаміну В, можна їсти як сирі, так і свіжозасмажені горіхи. Цілі зернини, наприклад, ячменю, непросіяне борошно, наприклад, гречки, кукурудзи, сирі та сухі боби, такі як соя, свіжий сухий горох, зелені боби, сире пшеничне зерно, полірований рис, зелені овочі, молода гечка ріпи, зелень гірчиці, шпинат, капуста, фрукти, такі як апельсин, грейпфрути, дині, авокадо, банани, гриби, чорна натуральна патока, молоко та тваринні продукти, включаючи сколотини, сиркову масу, перевірене сире молоко, вершки, свіже збиране чи не збиране молоко, порошкове молоко, яловичина, яловича печінка, серце, мозок, свіжо приготований пісний шпніцель, баранячі нирки, курчата, раки, устриці, краби. Як бачите, є досить і рослинних, і тваринних продуктів, багатих на вітамін В-комплекс. І вегетаріанці, і ті, хто живе на змішаній дієті, мають багатий вибір. Для створення потужної нервової сили заплануйте таку їжу, яка включала б гарний раціон вітаміну В-комплекс щодня. Просто меню для вегетаріанської дієти. Сніданок. Великі таріль свіжих чи тушкованих фруктів, які мають вітамін В-комплекс із достатньою кількістю пророслого пшеничного зерна та меду. Молоко за бажанням, чи соєве або мигдалеве молоко, суміш холодної води з мигдалем та медом на свій смак. 2 скибки підсушеного хліба з цільного зерна з горіховою олією. Ленч – капустяний салат. Миска овочевого супу з великою кількістю цільного ячменю. Печені банани. Обід – салат із сирих овочів, сиркова маса не обов'язково. Смажені гриби із скибкою хліба з цільного зерна. Таріль тушкованої квасолі, печені яблука з пророщеним пшеничним зерном. Просте меню для змішаної дієти. Сніданок. Цілий грейпфрут, 2 яєць, сушня з пророщеним зерном та медом, 2 тонкі скибочки підсушеного хліба з цілого зерна. Ленч. Сирий овочевий салат із сирковою масою, смажене чи печене курча, зелень гірчиці, покраєне скибками апельсин. Обід – капустяний салат, печінка з цибулею, таріль свіжого гороху, зерновий хліб, драчена засмачена медом. Ваші нерви потребують сили селенної кальцію. Звичайно, ми відчуваємо нестачу кальцію більше, ніж будь-якого іншого мінералу, конче потрібного для створення здоров'я та нервової сили. Кальцій у правильних пропорціях дає нам міцні зуби, сильні кістки, сталеві нерви,
гарні м'язи, прохку шкіру, чітке серцебиття, рівну поставу, гострий розум та здорові внутрішні органи. Коли рівень кальцію у крові падає, робитись нервовий, сердитий, впадаєте у депресію, стаєте дратівливий. Кальцій допомагає контролювати ваше здоров'я та формувати особистість. Кальцій абсолютно необхідний для функціонування нервів. Цей мінерал допомагає передавати імпульси через нерви від однієї частини тіла до іншої. Без кальцію ви не могли б відсмикнути руки від гарячої плити, дати дорогу автомобілю чи навіть